Як відомо, у столиці Білорусі сьогодні збереться тристороння контактна група. Порядок денний Леонід Кучма напередодні узгодив під час зустрічі з представником ОБСЄ Мартіном Садіком. Нагадаю, Леонід Кучма знову очолює українську сторону на мінських переговорах. Відповідне доручення в понеділок підписав Володимир Зеленський. На засіданні також буде заступник командувача операції Об'єднаних сил генерал-майор Богдан Бондар, повідомили в адміністрації президента.